Всім привіт, народ. Працюємо далі. Зараз готуємо площу під посів цукрового буряку. Кидаємо карбамід і заробляємо джокером. Як бачите, у нас же пилюка куриця так конкретно. Ще й падав невеликий дощик 2 дні тому. Але то на вологість ґрунту майже не повпливало. З осені я показував, тут було проведене глибоке рихлення і розрівняно каратом. Рельєф поля відносно рівний. Зараз кидаємо карбамін, ще раз кажу, і закриваємо його каратом. Заодно закриваємо вологу. Поки що ми не знаємо, як у нас складеться з погодою. І не знаємо, чи буде волога, чи ні цього року. Як то кажуть, поживемо, побачимо. На даний час ми маємо зробити все можливе, щоб по максимуму зекономити її. Ще. Потім ще під посів буде слід компактора. Лемкін компактор. І посів. Це вже крайнє поле. Раніше не мав змоги знімати, того, що трохи і мене не було на полі, трохи, як то кажуть, поспішали. Зараз вже так маємо кусочок часу, можна познімати. От бачите, у нас тут є ще отакі болота в доликах. Там, коротше, буде цікаво. Це поле завжди цікаве, якщо є весняний обробіток ґрунту. Рідко коли проходить такий рік, щоб тут там на цьому полі десь якусь техніку не втопити. Отож, як то кажуть, устроюйтесь позручніше і будемо дивитися, як ми працюємо. Поді його смехне тут.
Деяких місцях вологи ще хватає. Навіть аж забагато. Такі калабані стоять. Нереально переїхати. Мусимо розвертатися серед поля. Інакше діла не буде. Жорстко. Ледь не засів. Починає ляти. Тяпало, а тепер таки починає ляти, як з відра. Нічого, доки всі порохи курять, ще можна робити. Порохи перестануть куряти, треба втікати додому. Ну, хлопаки, я вже як в танку печу. Видите, який файний тракторець, чистенький, файно, ана-на-на. Від, що воно наробило, мати вас селева, хто тебе витирав? Без поняття зеленого. Добре, що навігація є, а то блядь, не видіть доїхати. Короче, поїздив я трохи, знов завалило фільтра, знов. Б'є помилку. Тяжкий. Щоб ви розуміли, фільтр кілограм так, певно, зо 5 набрав з землі. Зараз попробую показати. Дивіться. То капець. Добре. Зараз вистукуємо, їдемо далі.